світильник в ості. У нас на огляді модель на 16 літрів, двохстінна. Також ця модель випускається в модифікаціях 8, 10, 16, 20, 25, 30 літрів. Характерною особливістю даного кипятильника є те, що він двохстінний, відповідно він економить електроенергію і є раціональне її використання. На кришці кришка досить щільно прилягає, ми маємо систему TwinLock, яка повністю закриває, закриває щілини і герметизує воду, яка там є, до такого більш-менш нормального стану. Кипятильник передбачений, комплектований досить якісним краном та шкалою, по якій ми бачимо, на якому рівні зараз там є вода. Каплезбірник, який входить в комплект, має прорезинені ніжки, він не скользить. Також сам кипятильник досить міцно тримається на поверхні, тому що також у нього є ніжки, прорезинені ніжки. Кипятильник можна включити кнопкою on-off, попередньо вимкнувши його в мережу 220 вольт. І саме керування кипятильника відбувається за рахунок термостату. Термостат від 30, по їх спрацюванні в нього 30 градусів і до 110. При кипяченні ми включаємо всі 110. Вода закипає, горить, в цей час горить індикатор heating. Після того, як вода закипіла, ми виставляємо на позначку, яку вказав виробник передбачливо, і згорається keep warm індикатор, і ми отримуємо той стан води, який нам потрібен для заварки любого напою. Великим плюсом даного кипятильника також є те, що у нього є аварійний термостат. Якщо у вас не було води в кипятильнику і спрацював аварійний термостат, ви просто на дні апарата нажимаєте кнопочку, відновлюєте його роботу, вам не потрібно міняти запобіжники, збирати апарат. Ви відновлюєте одним нажиманням кнопки його роботу і далі працюєте. На даний момент по співвідношенню ціна-якість ми можемо радити дані кипятильники. Вони досить надійні, якісні і ціна невисока. Звертайтеся у відділ продажу компанії Food Service.